Вітаю! Ми продовжуємо оглядати книги з макулатури. Зараз у нас дитяча література, починаючи з 50-х років. Будь-які книги з цих відео ви можете придбати, написавши в коментарі, або зв'язавшись за контактами в описі під відео чи в описі каналу. Отже, почнемо. Перша у нас така старенька книжечка в твердій обкладинці «Гау Казки». Хмельницька міська бібліотека для дітей та юнацтва. Саратовське книжкове видавництво, 57-й рік. Тут у нас «Маленький Мук», «Карлик Ніс», «Сказка о халіфі Аністі» і «Холодне серце». Наклад 100 тисяч примірників. Ціна 2 рубля 80 копійок. Тобто це ціни до грошової реформи 59-го року. Бо далі будуть значно дешевші. Переклад з німецького. На жаль, ми бачимо відсутні сторінки. Немає 7, 8, 9, 10. Дві сторінки нема. Карлик Ніс. Тут далі вже, здається, все ціленьке. Ось такі вставки з ілюстраціями кольоровими навіть. Що, напевно, в 50-ті роки не часто було. Так, тут у нас все три. Тут всі сторінки далі ніби є. Холодне серце. Холодне серце. Можливо, це основа цього мультфільму діснеївського. А можливо, ні. Хто знає, кажіть. Так, тут є всі сторінки. І на останній сторінці теж печатка. Немає двох сторінок. Чи двох листків. Ось така книжечка в твердій обкладинці. Тут вказано, що 5 рублів 30 копійок. А в книзі інша ціна. 2,80. Ага. 2,80, а переплет 2,50. А тут взагалі 5,30. Ну, таке. Рекся і Пуцик. Дід Гіз, 58-й рік. Ян Грабовський. Ніні Когут от Валерика Мокрого. В день рождения желаю тебе, Ніночка, щасливого дитинства і всієї житті щасливий. 61-й рік. Переклад з польського. Шкільна бібліотека для нерусських школ. Цікаво, що це мається на увазі. Тут же ми бачимо чорно-білі ілюстрації. Так, зміст. Ціна 2 рубля 55 копійок, наклад 100 тисяч примірників. Пушкін, Дубровський, тверда обкладинка, видавництво «Дитяча література». Теж подарували в 67-му році комусь. Ленінград, 64-й рік, шкільна бібліотека. Просять присилати відгуки на книгу. Є декілька ілюстрацій з такого типу. Так. Що тут у нас 200 тисяч примірників. Ціна 24 копійки. Ось книга у нас теж, яку стріляли з воздушки, 57-го року. Дід Гіз. Це вже знов радянський автор. Лікстанов, 57-й рік, государственное издательство детской литературы. Ну, ось, до... Ну, багато постраждавши, немає тут шматочка. Таке. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 5 рублів.
Так, знову Пушкін. Знову дитяча література, стихи і сказки. 83-й рік. Білі листки. Анотація, 159 сторінок. Ілюстрації. Примечання к Полтавському бою. Русських, Росію. Ось такий зміст. Так. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 45 копійок. Це, напевно, Пепі Довга Панчоха. Ось щось давнє. Урвін Джус і його дерев'яний солдат. Обкладинка вже, видно, зіпсувалась і підписали так. О, видання 63-го року, Совєтська Росія, теж обласна бібліотека. Для дітей та юнацтва. Рисунки Владимирського. Олександр Волков. Урфін Джуси написав. Діти, якщо ви читали «Волшебники Ізумрудного города», то серед героїв сказки Урфін Джус і його дерев'яний солдат ви зустрічете многих знайомих. Багато малюнків в цій книзі. Майже на кожному розвороті ми бачимо кольорові малюнки. Книга дуже така підуставша, але досить давня і дитяча. Їх тут хтось щось перебивав. Їх читали і користувалися ними, відповідно, як діти, не дуже обережно. Ось так. Така книжечка. І ще у нас залишились пригоди Незнайки Носова. Київ, Веселка, 87-й рік. Роман-сказка для молодшого школьного возрасту. Це перша частина трилогії. Ось скрізь такі малюночки. Є і кольорові малюнки. Ну, ці чорно-білі доволі цікаві. Такі гарненькі, деталізовані. Ось, наприклад. Да, мені подобаються такі ілюстрації. Ну, вони мені, наприклад, краще, ніж така кольорова. Ось такого типу. Більше подобається. Книжка в гарному стані. тисяч примірників. Ціна 70 копійок. І ще є тоненька. Гутаперчевий хлопчик. Григорович. Повість. 86-й рік. Дитяча література. Москва. Тут вже ось такі малюнки теж непогані, в принципі. П'ять копійок. Наклад 4 мільйона примірників. Це, напевно, поки що рекорд серед дитячих книжечок, що мені траплялося. Хоча в нас небагато дитячої літератури трапляється. Ось так. На цьому все. Пишіть коментарі. Пишіть, можливо, вас щось зацікавило. Можливо, у вас щось було з цих книг. Бувайте!